Трьох пацієнтів із зони бойових дій на сході країни привезли до Дніпра. Вихідні вони вже провели в обласній лікарні імені Мечникова. 48-річна жінка з тяжким інсультом одразу потрапила до реанімації. Ще двоє військові. В одного черепна мозкова травма. Обставини ураження поки невідомі. Інший пацієнт – 45-річний пан Сергій. Тяжоле. Мінозривне ранення рук черепно-мозгова травма. Ми його поставили на ноги вже вчора. перевели в госпіталь. За минулу добу, тобто 9 червня, бойовики на Донбасі 16 разів порушили режим припинення вогню. Повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. В результаті обстрілів один український військовий отримав поранення. Гатили із заборонених мінометів і гранатометів. За даними розвідки, об'єднані сили одного окупанта знищили, чотирьох поранили.